Вы упомянули о суде международном. Хочу задать вопрос о суде. Этот суд в этом году принял две предварительных резолюции, предварительное решение называется, да? Одно о предотвращении всех форм расовой дискриминации в Криму, і второе это по... І одно вот это було. Ні. Ну, по-перше, у нас зараз два позови до Росії в Гаазькому суді. Один – це про заборону расової дискримінації, ви згадали. І другий – це про заборону фінансування тероризму. Да, точно. Там была немножко разная судьба у этих резолюций, но мы сейчас не будем углубляться в этот вопрос. Нам перший зараз, я так розумію, більш цікавий для наших судів. И вот смотрите, это же напрямую касается Крыма. Здесь впервые международной организацией и судом, который международным судом, было признано наличие национальных репрессий. Потому что расовая дискриминация все формы включает в себя не только в смысле вот просто расовый там, цвет кожи, да, это более широкая трактовка, это национальное преследование национальных общин, групп национальных и так далее. После этого мы смотрели, все думали, что как-то, ну, Россия, ну, не все, ну, многие думали, я, например, не думал, что Россия может как-то хотя бы остановиться. После этого мы имеем приговор к реальному сроку Ильми Умерову. После этого мы имеем 8 лет Ахтему Чийгозу, это зампредседатель Меджлиса оба, демонстративные такие казни, да, как бы, вот вам, получите. После этого мы имеем десятки уже арестованных крымских татар по самым разным выдуманным делам, это как бы реакция России на это решение суда в том числе, или я ошибаюсь? Думаю, що безумовно рішення суду певну роль грає, але не ключову. Росія розуміє, що реальною катастрофою для неї буде остаточне рішення суду, оскільки, ну, може я буду занадто технічним, але за це вибачте, але це дуже важливо. Проміжне рішення суду має виконуватись, але не існує важелів для того, щоб його проштовхнути. Остаточне рішення Міжнародного суду – це набагато серйозніше. Воно обов'язково к ісполненню. Воно обов'язково. У нас є різні юридичні інструменти, яким чином його далі просувати. Але ці рішення ми обов'язково зараз будемо обговорювати в Раді з прав людини. Ми, до речі, вчора переобралися в цю раду. 177 голосів, і я, чесно кажучи, дуже радий цьому, оскільки це така сама кількість, як ми йшли в Раду безпеки. Тобто ніхто не предав Україну. І коли мені кажуть, що окей, ви там втрачаєте друзів, або може друзі там зупинилися, це така сама кількість, хоча Росія послідовно проти цього працювала. Вона прекрасно розуміє, що значить наше членство в Раді прав людини. Я думав, там денег було много потрачено. І це дуже важливо. Тепер. У нас була резолюція минулого року. Про цю резолюцію всі знають. Зараз є доповідь Верховного комісара з прав людини ООН, який чітко написав, що Росія не допустила ООН до того, щоб дивитися, як дотримуються права, або, краще сказати, як не дотримуються жодні права людей. Навіть інспекція не допущена, навіть ООНовська. Навіть ООНівська інспекція. Тепер. У нас є декілька можливостей. Одна – продовжувати нашу діяльність в міжнародних судах, і нам потрібно остаточне рішення, оскільки остаточне рішення от так не можна. Или закривати глаза нельзя. Ні. Ну, по-перше, це перший випадок буде взагалі в історії міжнародного права і міжнародних відносин, коли ціла країна свідомо не виконує конвенцію про заборону расової дискримінації. Тогда, если нарушает эту конвенцию, будет остаточное решение суда? Исключение? А вот суд може накласти на неї санкції. А варіанти які там? Варіанти є різні, в тому числі обмеження права голосу Росії в міжнародних організаціях. Тобто варіанти можуть бути різні. Ми будемо, звичайно, працювати над максимальним. І оці вироки, які робить Росія, вони насправді підсилюють позицію. І з одного боку будемо послідовно працювати, щоб витягнути їх з російської в'язниці. Ну, зараз маємо вже 40 політичних в'язнів. 40 політичних в'язнів. Це жертви, які наш народ приносить вот просто в боротьбі за правду, за справедливість. І... Якщо хочете, я можу сьогодні сказати, і не вважайте це чимось таким емоційним. Я вважаю, що це дійсно жертви. Жертви тих людей, які свідомо на це пішли. І ті люди, які от декілька днів тому були заарештовані за те, що тримали просто звичайний плакат,
хоча за російським законодавством навіть не мають бути заарештовані, вони теж зробили свій внесок. І вони мають про це знати, і я хочу, щоб вони сьогодні від мене це почули, від вас це почули. Це дійсно дуже важливо. Ми маємо послідовно демонструвати, що наша і політична, і юридична позиція посилюється. По юридичну позицію я вже сказав, будуть іще деякі нові речі в цій юридичній позиції. Політична позиція, зараз розглядаємо можливість працювати і в Раді з прав людини, і, можливо, зараз, якщо домовимося з нашими друзями, і, в принципі, хочу сказати, перший раз це може прозвучить, ми знаходимося на останній стадії, спробуємо зробити дуже сильну резолюцію. Причому, незважаючи на те, скільки голосів наберемо, ви знаєте, в чому проблема. Є країни, які, в принципі, нас дуже підтримують послідовно, але кажуть, що Генеральна асамблея ООН – це, в принципі, не місце, де мають розглядатися права людини. От є Рада з прав людини. Рада з прав людини – це, в принципі, прописано. Але ми вважаємо, що це не так. І резолюція Генеральної асамблеї ООН – це дуже потужний засіб. То есть вы готовите резолюцию, которая будет о вот этих российских нарушениях в Ми Крыму? готуємо резолюцію, яка буде набагато більш сильною, Более жорсткою. не зважаючи на те, що там може декілька голосів в плюс, декілька голосів в мінус. Я вважаю, що це не основне. Я вважаю, що маємо піти вперед, оскільки це, і це, якщо хочете, такий дуже відвертий політичний підхід, ми в питання Криму, ми не просто маємо тримати на порядку денному, це замало. Я вважаю, що ми в порядку денному постійно маємо робити нові, більш сильні кроки. Якщо ми будемо робити те ж саме, Росія буде намагатися це збити і казати, давайте повернемося до якогось статус-кво, давайте зупинимось, більше нічого не будемо Нет, робити. это первое, что вот мы должны сами делать, это ставить вопрос Абсолютно. Крыма на повестку дня сами и впереди всех. Ми взагалі маємо в жодній розмові не оминати питання Криму. І не просто так, коли